Мітинг проти російської окупації та геноциду українців відбувається зараз у Берліні. На акції перебуває Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Поговоримо з ним про підтримку України, настрої німців і не лише. Пане Андреас, вітаю вас. Вітаю, вітаю з Берліна. Пане Андреас, приємно вас чути. Будь ласка, скажіть, хто бере участь у мітингу і які заклики лунають на ньому? Ну, це українська діаспора в Берліні і теж багато німців, які підтримують Україну. Ми зараз якраз перед Міністерством оборони в Берліні і от закликають це міністерство, щоб було більше зброї надано Україні. Власне, саме німецька зброя забезпечила перевагу Україні на Сході. Таку впевненість висловив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Йдеться про гаубіци, про самохідні артилерійські установки, гепард. І чи довго з цим ми зможемо тримати перевагу? І в Берліні заяви про нові поставки гаубіц. На яку кількість ми можемо розраховувати? Ну, я боюсь, що велика кількість тут не буде, тому що у Німеччини теж не так багато цих зброї. Це взагалі така проблема, що і сама німецька армія не в кращому стані. Але сподіваюся, що буде більше і що буде теж тих видів важкого озброєння, яке поки що не прийшло з Німеччини. Тобто, наприклад, танки або, мабуть, навіть літаки. І от, власне, зупинити поставки зброї в Україну закликав глава Союзу військових Бундесвера Андрей Вюстерн. Він каже, що це канібалізація Збройних сил Німеччини. Як би могли ви прокоментувати цей вислів, цитату? Ну, я чув про це, але це все ж не важлива якась фігура в Німеччині. Я ніколи не чув про цю людину. І не треба на це багато уваги до цього мати. Тому що це, мабуть, зараз такий конфлікт інтересів, просто що дійсно ця зброя, вона, мабуть, теж потрібна для німецької армії, але Німеччина знаходиться в дуже такій комфортній ситуації, геополітичній ситуації, і тому насправді нам не потрібна зараз така армія, або, по крайній мірі, не потрібна так, як Україні. Тому це таке трохи дивне зречення, і я не думаю, що це буде мати якийсь там вплив. Тут, скоріше, інші проблеми, скажімо, з пацифізмом і з відсутності досвіду такої військової співпраці, воєнної співпраці, тому що Німеччина раніше цим не займалась. Це для Німеччини не традиційна форма зовнішньої політики постачати важку зброю. Але тим не менше в Україні все ще сподіваються на поставку бойових танків «Леопард» з Німеччини. І Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, згадував це. І водночас пан Шольц не допускає таких поставок найближчим часом. Ну а чи може офіційний Берлін змінити рішення? У чому принциповий момент тут? Я думаю, принциповий момент тут в тому, щоб інші країни НАТО теж спогодились постачати для України інші види зброї, наприклад, танків. Тобто, якщо, наприклад, Сполучені Штати почнуть постачати танки, тоді, я думаю, і Німеччина буде постачати танки. І треба теж казати, що у Сполучених Штатів набагато більше цих танків, і у Німеччини є танки, там можна було би постачати декілька десятків, але потенційно Сполучені Штати могли би навіть декілька сотень танків передати Україні.
Ну, дивіться, якщо не про танки, от Росія продовжує тиснути на всю Європу за допомогою цих газових важелів, ричагів. Пропагандисти навіть випустили ролик, зима буде довгою, і там вони обіцяють європейцям начебто льодовиковий період. Як це впливає на населення та на керівництво європейських країн, Німеччини зокрема? Чи має пропаганда бажаний вплив? Чи залякує вона? Ну, це дійсно зараз тут така нервозність в Німеччині, і люди бояться цієї зими, і зараз тут є і протести проти цієї політики, але поки що я не бачу, щоб це привело дійсно до скорочення санкцій або навіть до включена там північного потіку або щось таке. Тобто є нервозність, але поки що це не має вплив на політику. Зараз Німеччина і інші країни, вони шукають інші джерела енергії, особливо газу. І поки виглядає так, що мабуть буде не все так складно, як здавалося влітку, коли дійсно була така легка паніка тут в Німеччині стосовно зими. Угу. Пане Улад, і от ви зараз згадали, що Німеччина буде готова продовжувати санкції. А чи буде Бундестаг готовий до розширення санкцій проти Росії? Я думаю, що більшість тих санкцій, які можна прийняти, вони вже прийняті. Тобто, скоріше зараз йдеться про те, щоб імплементувати ці санкції, і теж про те, щоб їх продовжувати, тому що пакетів було багато вже, і, мабуть, ще буде новий пакет санкцій, але зараз завдання буде ось імплементувати ті санкції, які вже є. І пане Андреас, будь ласка, от я зараз чую, просто за вашою спиною йде, почався такий гарячий мітинг. Що там відбувається? Можете сказати буквально коротко? От саме зараз. Тут просто йде демонстрація перед Міністерством оборони, і особливо люди хочуть, щоб Німеччина постачала більше зброї, більше важкої зброї. І зараз, наприклад, був опублікований тут одним таким центром Європейська рада зовнішньої політики, він називається, такий план, як Німеччина могла б постачати для України танки «Леопард-2». Це такий найкращий танк Німеччини, і що, в принципі, ці танки є, і що треба тут Німеччині піти першою в цьому, і стати першою країною, яка би постачала Україні західні танки. Тобто вже були танки з Польщі, з Чехії, але це були радянського типу танки. І зараз це питання в тому, чи будуть західні країни теж давати Україні ці більш ефективні, мабуть, західні танки. Угу. Пане Андреасе, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Окремо дозвольте мені зробити вам комплімент за вашу чудову українську. Ще донедавна ми спілкувалися російською. І я вам скажу, що в нас деякі наші громадяни за 30 років так мову не можуть вивчити, як ви її вчите. Просто от я це бачу. Дякую вам дуже. Гарного вам дня. На все добре. Дякую вам. Я нагадаю, що це був Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, у нас на зв'язку з Берліну, де зараз точиться мітинг на підтримку України.